Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибанчук. І сьогодні в нашій студії Андрій Пінчук, директор благодійної установи «Іоаннів-центр». Я вас вітаю, рада бачити в студії. Тож розповідайте, як наразі в центрі справи, про його потреби та плани. Вітаю, доброго дня всім. У нас такий був, як і всі країни, дуже складний рік, але ми продовжували працювати, незважаючи на війну, приймали дітей на реабілітацію, приймали дорослих на реабілітацію, особливо там після інсультів, після якихось там порушень неврологічних. Додатково ще у нас почали проходити реабілітацію діти після поранень, військові після поранень. І це для нас так додатковий виклик, тому що на сьогодні в нас така черга майже 4 місяці, 3-4 місяці, щоб потрапити. І для нас це було дуже, дуже так важливо, щоб от ці останні дві категорії після поранень могли потрапляти зразу там і без черги. То ми там спеціально дещо там трохи і змінили. І цей такий 22-й рік, він був такий дуже для нас важливий з точки зору розвитку і тих послуг, які є в нашому районному центрі, і того взагалі тих можливостей, які є у нас. По-перше, новий 2022 рік почався з того, що ми завдяки клубу «Інспіра», «Янг Бізнес Клубу» і компанії «Віннер» закупили такий унікальний комп'ютер для тих дітей, які не можуть рухати руками, ногами, і такий значний параліч тіла для, або там якісь спазми. Це такий унікальний комп'ютер, який управляється очима, і він допомагає нам в наших заняттях з такими дітьми, які по-іншому ніяк не можуть спілкуватися зі світом, і діагностувати, і проводити заняття, і проводити реабілітацію, і вчити їх комунікувати з цим світом. І навіть дехто з них вже завів сторінку у Фейсбуці і переписується. Тепер знаємо, раніше вони цього не могли зробити, тому що не працювали там ні руки, ні ноги. Додатково вона ще нас підтримала така благодійна американська організація RC. Вони нам надали кошти для будівництва великого такого інклюзивного дитячого майданчику. Ми його почнемо тільки от зараз, погода трохи стабілізується. Закупили додаткове обладнання, побутову техніку, і завдяки цій благодійній організації у нас проходять додаткові заняття психологів з батьками і дітьми. Відомий фонд SOS, який має представництво в Україні і дуже багато працює зараз під час війни і для евакуації, дітей з сиріт, і для допомоги родинам з дітьми. Ось цей такий великий поважний фонд допоміг і оплатив нам придбання обладнання на цілий зал. Ми тепер так і називаємо SOS-зал. Це дуже добре, тому що в нас зросла, скажімо, потужність і кількість людей, яких ми можемо прийняти. Ще ми виграли ще в 2021 році, але в 2022 ми це завершили, незважаючи на війну. Ми виграли, були призерами національного конкурсу від компанії «Ашан». І завдяки цій компанії ми зробили таку дуже гарну кулінарну студію. Її відкривали кілька тижнів тому. І от прямо зараз там починаються заняття із кулінарної майстерності, і кулінарний клас, і, тобто, 4 рази на тиждень там такі заняття будуть і для місцевих дітей, і для дітей, що особливо, які проходять у нас реабілітацію. І додатково компанія «Ашан», вона допомогла нам обладнати хостел.
який ми відкрили при нашому центрі, це було дуже важливо, бо дуже часто батьки приїжджають здалеку, особливо якщо дитина там на милицях, на візочках, це складно, коли потрібно самим шукати якийсь там прихисток. Додатково там відома компанія, яка займається водою Aquantis, Interpipe, UDK, вони нам теж включилися і допомогли зробити ремонт в хостелі. І перший поверх вже давно працює, а зараз закінчуємо другий поверх. І ще у нас така радість, ми отримали невеличкий такий добрий грант від компанії Philip Morris, і вони нас підтримали, закупили для нас обладнання для одного з залів, закупили мікроавтобус, оплатили для паліативної служби і спеціальне там обладнання, яке потрібно для мобільної паліативної бригади. Ну і ще у нас така, в цьому році ми розпочали співробітництво з Parimatch Foundation. Це і зараз от наполовину зробили, зараз теж погоду очікуємо, спортивний майданчик на вулиці для дітей. Ми там закінчимо його, і це така для нас велика радість. Ще нас в цьому році підтримувала велика американська благодійна асоціація, яка складається з вихідців з України, з пострадянських країн, які дуже багато зараз підтримують різних волонтерських започаткувань по всій Україні, Ukrainian Trust Chain, і вони нам дуже багато там прислали морським контейнером такої допомоги, яка і видатні матеріали, і деяке обладнання, яке зараз дуже в нагоді в роботі нашого реабілітаційного центру. Ну і останні німецькі православні з Німеччини склалися, і ми купили автобус великий, який кожного дня пересікає все Дніпро. Він збирає дітей, батьків, які їздять до нас на реабілітацію. Ввечері він їде у зворотньому напрямку, підсаджуються і лікарі. Це теж дуже важливо, тому що тепер не перебої транспорту, нічого нам не заважають. Це взагалі автобус, він трохи встиг попрацювати навіть на евакуації, а зараз от працює вже в такому напрямку. Його дніпряни кожного ранку і вечора бачать. На ньому наша така фірмова циноброва пташка, і він так по всьому місту курсує. І зазвичай це такий рік, в який 22-й, який ми прийняли загалом більше 1500 людей. Більшість з них, це майже 80%, це діти, які пройшли у нас реабілітацію, з якими ми займалися, яких ми вчили ходити, яких ми вчили побутовим навичкам, з якими займалися реабілітологи, фізичні терапевти, логопеди, дефектологи, психологи, ерготерапевти. І такий, незважаючи на те, що доволі складний рік, ми продовжували і продовжуємо працювати, бо розуміємо, що сьогодні наша робота, вона навіть важніша, ніж була в мирний час. Скажіть, будь ласка, от щодо черги ми дізналися, якщо говорити про тих, скільки людей наразі знаходиться в центрі, так перебуває там зараз постійно на лікуванні, на реабілітації, і скільки людей знаходиться в прихистку, в хостелі? Ну, в хостелі у нас зараз там 16 місць, він невеличкий, буде 32 місця, там доробляємо другий поверх. А кожного дня ми займаємось десь 100 дітей. 100 дітей, там трохи дорослих, взагалі 100 осіб, це кожного дня через нас проходить. Да. Ну, і такий у нас складний розклад доволі, ну, багато. І в основному це, звісно, це та категорія, скажімо, заради якої ми і відкривалися, це діти з дитячим церебральним паралічем,
з іншими такими неврологічними захворюваннями. Зараз ми ще в цьому році працюємо над створенням такого додаткового простору для дітей з аутизмом. От будемо там ще такий напрям. У нас ми працюємо, але хочемо там додаткові приміщення зробити. Тому така, це таке напруження, і велика команда працює. Ну і ми раді тому, що ми можемо допомогти, і вдячні всім тим, хто нас підтримує. І про плани на цей рік. Сподіваємося, точно для нас переможний. Да. Ну, ми так, знаєте, зараз намагаємося плани не будувати, а живемо, як і вся країна, одним днем. І сподіваємось, очікуємо, віримо в перемогу. Але там наше таке головне завдання продовжувати хоча б на тому рівні по кількості і по якості, якось покращувати, проводити реабілітацію. Додатково зараз два зали відкриються, це дозволить нам більше приймати дітей, там дорослих. Додатково ми все ж готуємося до того, що в нас збільшиться частка тих, хто проходить реабілітацію після поранень. Для нас це теж такий важлива місія, і ми готові приймати таких і дітей, і дорослих, і допомагати. І десь це частина, тобто за рахунок НСЗУ до нас потрапляє. Десь ми залучаємо теж благодійні кошти для того, щоб проходили у нас таку реабілітацію. Намагаємося, щоб всі, хто до нас потрапляли, якимось чином могли безоплатно пройти реабілітацію. Ось і це для нас така дуже важлива місія в цьому році. Ну і, звісно, кожного дня працюємо заради перемоги і працюємо заради миру і очікуємо з вдячністю всім тим, хто нас зараз захищає, хто нас боронить. Ось так якось. Дякую вам. Дякую. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Андрієм Пінчуком, директором благодійної установи «Іоанів Центр». Власне, поговорили про цей центр, яким був для нього 22-й рік, про плани так на 23-й. Дякуємо вам за вашу роботу. Дякую. Я нагадую, що з вами була Анна Грабанчук, телеканал «Відкритий», а зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».